Сьогодні мені на тест потрапив справжній бронеавтомобіль-кіногерой, який знімався в одному фільмі із самим Жаном-Клодом Ван Даммом, а тепер захищає Україну. Знаєте, в пошуках справжнього бандеромобіля я знайшов абсолютно унікальний зразок. Він фактично уособлює вміння українців воювати, тому що це сучасний, міцний, гарно оснащений, головне, серійний бронеавтомобіль, який називається «Варта» від української бронетехніки. Цю машину розробили ще в 2015 році як транспорт для Нацгвардії та поліції спеціального призначення «Корд». З того часу машина пережила чимало модернізацій. Фактично, це типовий представник класу МРАП. МРАПами називають бронемашини, у яких дно має V-подібну форму, для того, щоб в разі, коли вони наїжджають на міну, енергія вибуху розподілялася знизу і відводилася ніби в боки. Це дозволяє суттєво зменшити пошкодження. Тобто МРАПи створили спеціально для того, щоб вони мали сильний протимінний захист і створилися для того, щоб боротися з ворожими ДРГ і засідками. Унікальність цієї машини полягає ще й в тому, що корпус її створювали в співпраці з інститутом імені Патона. Це вже багато про що свідчить. Броня витримує постріли кулями 7,62 і при цьому витримує також підрив на 8 кілограмах фугасу. І найважливіше, не варто плутати цю машину із БТРом. Це не машина для прориву. Це швидше транспорт, аби доставити солдат до лінії зіткнення. Інтерес до МРАПів стрибнув після того, як західні партнери оголосили, що передають Україні десятки новітніх бронетранспортерів. Наприклад, бронемашини «Бушмастер» від Австралії, а також «Мастів» від британців. Кожна така машина без додаткового обладнання тягне майже на півмільйона доларів. Це неймовірна підтримка і крута техніка. Але не варто забувати, що українці і самі вміють робити не гірші бронемашини. І головне – дешевші. Знаєте, дуже цікава історія появи саме ось такого фарбування на цій варті, тому що цю машину використовували для зйомки фільму з Ван Даммом у 2020 році, який називався «Останній найманець». І фактично для Нетфліксу цю машину пофарбували в ось такий колір, а це нібито колір французького поліцейського авто. Ця машина там кілька разів з'являлася доволі ефектно, і таким чином з того часу ще збереглася ось ця цікава розмальовка, ось цей напис BRI Police. Ну і зрозуміло, усі ці цікаві картиночки, які дуже довго не міг зрозуміти, до якого ж підрозділу вони відносяться. І ще один цікавий нюанс. Варту позбавлено недоліка багатьох вітчизняних бронемашин у вигляді дверей, які просідають, тому що двері дуже важкі, тому тут встановлено замки марки Trimark, тобто вони витримують двері вагою до 500 кілограмів. Ну і зрозуміло, що процес замикання, він доволі специфічний. Спочатку ти тягнеш, потім фіксуєш туди ручкою для того, щоб заблокувати двері. Ось такі масивні двері, реально, я думаю, що на півтони не тягнуть, але кілька сотень кілограмів точно. Варта здатна перевозити 10 чоловік, тобто це 8 пасажирів і 2 члени екіпажу, які сидять попереду. Найголовніше, що враховуючи, що вона належить до класу МРАП, а одна з головних рис – це крісла в салоні, які не мають жорсткого зв'язку з корпусом. Тобто вони за натівськими стандартами ось такі підвішені, вони ніби висять, і таким чином це дозволяє під час вибуху не отримувати ту енергію, яка йде знизу. Тобто бачимо, що салон доволі просторий, над головою вистачає місця. А от тут у нас люк, в залежності від комплектації можна встановлювати різне озброєння. Зараз там стоїть станок під НСВТ. Тобто, що важливо, спеціально для стрілка секція підлоги піднімається, вона має 3 рівні регулювання, таким чином, щоб стрілку було зручно ось в цій турелі біля цього станка. Станок спочатку розроблявся під встановлення ПК під 7,62. Бачимо, що стрілець захищений броньованою стінкою,
є в нас віконця для того, щоб покращити огляд. Таким чином, ось воно, робоче місце справжнього бійця. Бронемашину також можна оснастити тепловізорним комплексом, який здатен розпізнавати людину на відстані до 4 кілометрів, а автомобіль бачити на відстані аж до 7 кілометрів. Є також у варти власна система автоматичного пожежогасіння. Вона працює на основі ось цього оптичного датчика. Їх в салоні два. Один спереду, один ззаду. Він реагує на тепло, тільки-но він виявляє ось цю високу температуру за рахунок балону з інертним газом, який заповнює простір, а він нівелює, тобто горіння, таким чином бореться із вогнем. Дивні звуки видає наша варта, хоча насправді зараз мова буде йти про фільтровентиляційну установку. Ось вона. Її мета – це захист членів екіпажу від трьох загроз. Фактично від біологічного, хімічного та радіаційного забруднення. Як працює ця система? Доволі просто. Коли ми отримуємо команду, що є загроза забруднення, вмикається ця система через тумблер, і через фільтр в салон починає подаватися очищене повітря, створюється надлишковий тиск в салоні, таким чином не потрапляє сюди забруднена пилюка, забруднення в принципі, і це вберігає наш екіпаж. Цю машину доволі багато оснащено системами комфорту. Тобто є навіть двозонний кондиціонер. Перша зона – це передній ряд, друга зона – це 8 пасажирів, які знаходяться в вантажній частині, тобто, ну добре, в пасажирській. Цікаво, що в цьому автомобілі не тільки під спекотний клімат заточено налаштування, але й під холодний. Тому що в нас є підігріви всіх броньованих вікон. І окремо видно, що виведені навіть все по зонах, тобто в нас є лобове скло, в нас є передній боковий, і в нас є окремий тумблер для вмикання вікон, які в пасажирській частині, задній частині салону. Зрозуміло, є навіть вмикання підігріву для бокових дзеркал. А якщо ми подивимося сюди, то бачимо, що тут є ще й окремий тумблер і ще однієї системи пожежогасіння. Це для гасіння вже під капотом. Там стоїть два порошкових генератори. І ми можемо ось так примусово, якщо ми бачимо, що вже повели в дим, просто увімкнути тумблер і активувати систему. В інших ситуаціях, я так розумію, вона спрацьовує автоматично. На передку варти стоїть повністю герметична електрична лебідка, яка має тягові зусилля 10 тонн. Допомога може бути від неї чималою. Так, під капотом у варти китайський дизельний мотор об'ємом 9 літрів 4 Вінчай. Подивіться на цю величезну турбіну, на ось ці труби, ніби на тюнінгованому Гольфі GTI, тільки таких об'ємів у Гольфа я ще не бачив. Зрозуміло, що тяги тут вистачає. Кажуть, що мотор шикарний, їде практично з любої передачі, гарно тягне. Єдине, що він комплектується з механічної коробки передач у майже всіх закордонних аналогів в таких машинах йдуть автомати. Але як це все їде, ми зараз і спробуємо. Зрозуміло, що машина екстремальна, тому і засоби безпеки екстремальні. Тобто водій і пасажири повинні пристібатися п'ятиточковими пасами безпеки. Тобто це робиться ось так раз, потім наступний два. І затягуємо тут три. Так, ну що ж. Переходимо до найголовнішого, до того, що у нашої варті під капотом китайський дизель Вичай має 380 кінських сил, 1460 ньютон-метрів тяги. Це значно більше, ніж, наприклад, у Бушмайстера. Єдине, що австралійський бронеавтомобіль значно легший. Наш важить
17,5 тонн, а Bushmaster на 6 тонн менше, тому і потужність, яка в нього є, а йому теж вистачає. У нас 380 сил, у того тільки 300. Ну що ж, поїхали. Ручник, ручник. Ручник. Цей. Правильно, кажуть, що треба спочатку вчитися з ручника знімати. А, ну, тобто, і бажано включати ще передачі. А цікаво, що військові кажуть, що їм подобається варта за рахунок відносно комфортної підвіски. Але я скажу, що ти коли пересідаєш після цієї машини, наприклад, в Шкоду Кодіак, ти розумієш, що таке комфорт. Хоча у військових, ви знаєте, воно все трошки інакше. Я навіть в передачі потрапляю, що цікаво. А кліренс тут 40 см. Знову ж таки, якщо порівнювати з тим самим Bushmaster, то в нього трошки більший, але цього вистачає для наших умов. Зараз ми спробуємо цю ямку обережно переїхати. Ну, мало чим відрізняється з точки зору слухняності від вантажівки. Тобто нічого такого складного тут немає. Це я першу втикнув, бачу. Тепер з третій. Як він круто витягує з самих низів, ти відчуваєш цих колосальних 1460 ньютон-метрів. І водії хвалять цей двигун. Вони кажуть, що дизель тут реально класний, надійний, міцний. І до нього не повинно бути якихось претензій, на відміну, наприклад, від тих моторів, які зазвичай встановлюють на МАЗи, там ці ЗМЗ-шні двигуни. Тому Китай в цьому випадку це окей. Знаєте, мені пропонували одразу сісти за кермо і ще містом. Добре, що я не піддався такій спокусі і вирішив вже в полях покерувати бронеавтомобілем, який має 2,7 метра заввишки і майже стільки ж завширшки. Думаю, так вдалося уникнути багатьох руйнувань і стресових ситуацій в мегаполісі. Хоча маневрувати дозволяють передня і задні камери, які виводять картинку на доволі великий екран. До чого треба звикати? Це до колосальних габаритів. Щоб зорієнтуватися, на якій величезній машині ти їдеш, треба притиратися, я думаю, певний час. Хоча дзеркала величезні, і навіть через ось ці бійниці ти маєш плюс-мінус адекватний огляд. В нашій варті стоїть централізована система підкачування шин. Тобто навіть позашляхова гума, вона ранфлетівська і дозволяє на шинах з нульовим тиском їхати зі швидкістю майже 50 км. Тобто це вже нормальний показник, і ти не залишишся сам на сам, навіть якщо ти втратив тиск в колесах. У механічної коробки передач 8 швидкостей, і на трасі варта розганяється до 100 км на годину. На бездоріжжі ж виручає підсилена ресорна підвіска. А на жорсткому офроуді стане в нагоді блокування заднього та центрального диференціалів. Цікаво, що кермо доволі легке, але на бездоріжжі його треба міцно тримати, тому що зворотне зусилля чимале. А апетит у варти дорослий, 35-40 літрів, враховуючи, що в бак входить 350 літрів, десь вистачає на 800 км запасу ходу. Це нормальний показник для більшості мрапів, у конкурентів плюс-мінус те ж саме. Цікаво, що позашляхові можливості машини можна коригувати навіть за допомогою системи підкачування коліс, тому що є 5 окремих режимів, тобто є бетон, ну, тобто тверда поверхня, є пісок, сніг та інше. Окрім блокування заднього та центрального диференціалу, можна впливати на позашляхові якості також завдяки цій штуці. Ну що ж, варта шикарний зразок української інженерії, створеної для військових. І є чим пишатися. Тим паче, що таких машин вже чимало зараз воює. І компанія в основному зайнята тим, що зараз їх доводить до ладу, ремонтує після того, як вони приїжджають з фронту. На сьогодні українська бронетехніка випустила вже майже 300 таких машин. Але навіть незважаючи на велику кількість імпортних компонентів, таких як шасі, бронесталь, бронескло та протимінні сидіння, варта все одно вдвічі дешевша за той же Bushmaster. І як для кінозірки, визнайте, така скромність на сьогодні – це рідкість.